Запрошує запалитися іншим вогнем і походить від Святого Духа. Пожалуйте, заохоче нас апостол Павло. Цей вогонь, який не руйнує, а творить, цей вогонь не ділить, а об'єднує, цей вогонь не вживає, а оживляє, не відвертається, виходить на зустріч, не втікає, який вогонь не нам захищати, за що боротися і які цінності розповсюджувати. Наш людський дух виявляється крихким, але Божий дух зламати неможливо. Божий дух немає. Ушановуємо на Божий великий мовчання і воїнів, що віддали своє життя за нашу державу і церкву. Вшановуємо тих людей, мати бути перше сьогодні з нами і своїми ім'ями, і своїми родинами, але вони вже і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині чоловіка. Тому що приклад монахів та монахинь
має заохочувати всіх до служіння Богу. До служіння Богу, який існує в трьох особах Пресвятої Троїці. Наша країна переживає нелегкі часи. Дехто думає, що все залежить від економіки або від культури нашого народу. Але насправді наша ситуація залежить від духовності нашого народу. Україна буде такою, якими багатими духовно будуть її діти, її сини і дочки. Наскільки в їхніх серцях буде мешкати Пресвятий Дух? Наскільки вони будуть віруючими людьми? Такою буде наша. Слабкий для цього, а це є благодать третьої Божої особи Святого Духа. Якщо би я вас запитав, що ви можете сказати про Святого Духа, або ви запитали мене, то сказати дуже важко, тому що це є особа Пресвятої Троїці, а це є велика таємниця нашої віри. Апостол Павло каже, що ми можемо вірити в Господа лише завдяки Пресвятому Духові. Він стоїть у початків віри кожного з нас. Коли ми визнаємо віру в Ісуса Христа, це значить, що ми маємо в собі задаток Духа Святого. Він вже в нас живе. Але наскільки він розвиває цю нашу віру, це вже залежить від кожного з нас зокрема. Свято П'ятидесятниці – це є свято народження Христової Церкви. Бо ті апостоли, що були такі ж люди, як і ми, прості рибалки або митарі, слабкі, тілесно, малої віри, боязливі, але отримавши дар Духа Святого, вони стали новими людьми. Вони стали свідками Ісуса Христа в поганському світі. Саме в світі поганському, в світі, який не жив за Богом. Ісусе,
віта!